Замість єдиного пляжу – елітні дачі. У Свидівку місцеві жителі збунтувались проти забудовників. Десятиріччями тамтешня сільська рада роздавала узбережжя під елітні кооперативи. Нині ж у селі зостався лише 100-метровий пляж із виходом до Дніпра. Та нещодавно там теж почали розгортати будівельний майданчик. Анжеліка Музиченко далі. Елітні маєтки, паркани і будівельні майданчики. Через тотальну забудову берегової смуги від Черкас до Свидівка Дніпра вже і не побачити. Пан Іван зупинився порибалити під парканом одного з таких дачних кооперативів. 100-метровий пляж Свидівка – це єдине місце, де ще можна вільно підступитися до води. Немає де, людям немає. Позагоражували все кругом, аж до Сокирної, за Сокирною, а сюди все. До води не підійти. Та незабаром і цю територію теж чекає забудова. Тиждень тому тут з'явився металевий паркан. Жителі Свидівка в розпачі, адже минулого року вони власноруч розчищали цю зону для відпочинку і навіть поставили альтанку. Минулому році, коли ми розчищали цей пляж від кущів, від цього всього, то до нас приїжджали депутати і дивились, перераховували всі дерева, щоб ніяке не було спиляне. А потім вияснилось, бачите, що це вже не громадський пляж. Альтанку забудовник переніс і вкопав за своєю огорожею. Тепер саме в ній чатує охоронець. Просить його не знімати, бо втомлений після нічної зміни. Мене наняли тут якби, по своїй професійній діяльності на таку внучну зміну, іменно, щоб я був тут і один. Ти за матеріалами стоїш? За матеріалом, який огорожує. Сьогодні обурені жителі Свидівка вийшли із плакатами на попереджувальну акцію протесту. На неї не забарився і представник забудовника. Мітингувальникам спробував пояснити, що земля 15 років як приватна, а його роботодавець вже третій покупець ділянки. Він її придбав у колишнього депутата сільради. Перед цим скільки власників земельної ділянки? А нам про це ніхто не казав. Ніхто тут не строїв, ніхто не знав. Ми тільки узнали за... Власники тут нічого не городили. Ми звільно могли ходити до Дніпра. Люди свідівські про це ніхто не знав. Свидівоцької сільської ради вже рік як не існує. Село увійшло до складу Будищанської ОТГ. Заступник голови громади таким спадком шокований. Ще з початку 2000-х свидівоцькі депутати роздали у приватну власність та оренду майже 10 кілометрів узбережжя. Мало того, що продані, на всі земельні ділянки є рішення відповідної ради, Свидівоцької сільської ради, про скорочення захисної смуги. Тобто органами місцевого самоврядування надано дозвіл на будівництво з обмеженням там, з відступом від берегової лінії 6 метрів, 10 метрів за міста. Ось такий вигляд має загороджена ділянка на публічній кадастровій карті. Її межі за документами теж заходять у воду. Відповідно до карти у приватну власність на пляжі депутати примудрилися віддати ще щонайменше 3 ділянки. За допомогою люди вже звернулися до правоохоронних органів та екологічної інспекції. Кажуть, якщо їх не почують, зноситимуть паркани самі. Анжеліка Музиченко, Віка Новини.